Українські біатлоністки знову серед найкращих. Після тріумфу в австрійському Хоффільцені наш естафетний квартет здобув срібло на етапі Кубку світу у французькому Ансі. Юлія Джима, Олена Підгрушина та сестри-близнючки Віта і Валя Симаренко програли німкиням лише 23 секунди. Початок перегонів для українок був не зовсім вдалим. Вже на першому колі Юлія Джима впала і втратила близько 20 секунд. Проте на останньому вогневому рубежі Підгрушина вміло скористалася шансом і обігнала норвежку Туру Бергер. Наступні старти українок відбудуться вже завтра.